А продовжуємо аналізувати візит Еммануеля Макрона до Китаю, зокрема, також в контексті Урсули фон дер Ляєн. Не знаємо, що і Борель уже відправиться до Китаю. Ось побачили уже перші заяви зі сторони Сполучених Штатів Америки, що Китай хоче всидіти на двох стільцях, на одному стільці одночасно. З вашої точки, на двох стільцях, точніше, одночасно, з вашої точки зору, що хоче отримати Китай від даних візитів? Китай, по-перше, хоче отримати завірення в збереженні певного статус-кво. Цікавість Китаю в тому, щоб одночасно зберегти адекватні економічні відносини з Заходом, але при цьому не дати Росії, ну, умовно кажучи, тотально програти. Тобто Китай розуміє, що будь-яка збройна, будь-яка значна економічна допомога Росії в цей момент з його сторони матиме дуже негативні наслідки. І Штати його доволі чітко попередили. Я думаю, що протягом цих візитів Урсула фон дер Ляєн конкретно також про це говорила, що у випадку будь-якого загравання з темою надання Росії озброєння, і тим паче в момент такого надання, Китай відчує ті самі жорсткі санкційні наслідки. Тому для Китаю абсолютно чітко важливо дійсно всидіти на цих двох стільцях. Тобто, з однієї сторони, зберегти образ миротворця, зберегти нормальні економічні відносини з Заходом, але з іншої сторони, ну, вибачаюсь за такий сленг, не кинути Росію і залишитися з нею хоч на якихось відносно партнерських відносинах. І поки що Китай своїм таким пасивним нейтралітетом, я б сказав, доволі чітко слідує цій стратегії. Продовження теми заяв Держсекретаря США Антоні Блінкена, він сказав про те, що трішки переносимося вже на такі українські теми. Він сказав про те, що Зеленському варто враховувати волю українців. Це щодо звільнення Криму. Раніше риторика зі Сполучених Штатів Америки і загалом зі всього світу, риторика була наступною, що Крим – це український і Україна переможе у цій війні, і перемогою, власне, буде означати, коли вона вийде на кордони 91-го року. А тут ми бачимо вже заяву про те, що потрібно враховувати волю українців. До чого це говорять і до чого нас підштовхують і готують, як ви вважаєте? Поки що нас фактично ні до чого не готують. Просто Сполучені Штати також розуміють, що вони не можуть вкладати всі яйця в один кошик. Вони розуміють, що контрофензива України так чи інакше розпочнеться. Вони адекватно і достатньо ресурсів вкладають в те, щоб ця наша контратака була успішною. Але вони також розуміють, що, ну, в певний момент, про це зараз заявляє так непрямо і українська влада, Україна має розуміти, коли настане саме цей момент, коли ми готові будемо піти на перемовини. Тобто, коли ми зможемо виставляти Росії певні умови. І через певну, як би так сказати, невизначеність із тим, як саме і в якому напрямку розпочнеться контрнаступ, в які міри ми впишемо цей контрнаступ, тобто часові мірки, територіальні мірки, мірки витрати наших ресурсів, як саме ми його організуємо, без цієї визначеності американці, відповідно, не можуть свою позицію зробити визначеною. А тому вони продовжують говорити про те, що лише українці визначають, що таке перемога, лише Україна визначає, коли вона почне перемовини. І відповідно і тут лише воля народу України визначає, на якому моменті має зупинитися контрнаступ. Тобто американці, умовно кажучи, грають дуже обережно. Вони розуміють, що, ну, умовно, питання звільнення і Криму, і Донбасу – це не питання одного контрнаступу. Це, можливо, навіть не питання одного року. Це питання довготривалого стратегування, не лише військового, але й політичного. І тому для того, щоб не загнати себе в пастку Афганістану і Іраку, коли американці кожного року обіцяли перемогу за один рік, американці не хочуть нічого нікому обіцяти. Американці не хочуть брати на себе відповідальність приймати рішення за своїх союзників. І відповідно звідси ми бачимо таку позицію, що лише українці мають вирішувати всі ці питання на кожному з цих моментів. Зате вписується про те, як нам діяти далі. Президент Бразилії, він звернувся до української влади і сказав про те, що віддайте Крим, аби покласти край цій війні. З вашого дозволу, пряма цитата. Президент Росії Володимир Путін не може захопити територію України. Можливо, ми обговоримо Крим, але про те, що він ще вторгся, він має подумати. Зеленський теж не може хотіти всього. Світу потрібен спокій. І, власне, уже і в Україні відреагували
реагували. Україна не торгує своїми територіями. Так, речник МЗС України Олег Ніколенко прокоментував слова президента Бразилії Луїс Лула да Сілва, що звернувся до української влади, як я вже зазначила, власне, не хочемо ми торгувати своїми територіями. Для нас завжди було важливо вийти на кордон, я маю на увазі завжди, це з 2014 року, вийти на кордони 91-го року. З вашої точки зору, до чого робляться такі заяви? Ну, по-перше, і варто зазначити, вибачте, Олександре, хороша думка приходить опісля, як кажуть, так? Зовсім нещодавно президент України Володимир Зеленський спілкувався із президентом Бразилії, і, власне, президент Бразилії підтримував територіальну цілісність, незалежність України, і тут ось, власне, така заява. Ну, на жаль, все-таки, вибачаюсь знову-таки за сленг, лівацькі політики завжди своє лівачество проявляють саме непотрібний момент. Ми знаємо, що в Лули була ініціатива організувати так званий клуб миру. Ми знаємо, що він намагався вклинитися в спільноту поміркованих світових лідерів, особливо поміркованих серед так званого глобального півдня, які закликають до перемовин і намагаються стати третьою силою всій новій холодній війни. Тобто, якщо вже порівнювати по параметрам, по факторам холодної війни, у нас є два блоки – демократичний і диктаторський. Демократичний на чолі з США, диктаторський на чолі з Китаєм. Відповідно, позиція блоку демократів в тому, що Україна має звільнити всі свої території, це не обговорюється. І так чи інакше, Україна сама має визначати, що, як і коли робиться. Це загальна позиція. Позиція Китаю і інших диктатур – це не пряма підтримка Росії, це протидія впливу США, але при цьому жодних різких рухів в контексті того, щоб вступити в війну на стороні Росії. І ось у нас з'являється Лула, який каже, що а нащо нам вступати взагалі в це глобальне протистояння? Країни, які до цього розвивалися, вони хочуть продовжувати розвиватися. Вони хочуть залишити свій курс на розвиток, вони хочуть залишити свої контакти і з Китаєм, і з США, і вони не хочуть обирати сторону. І тому Україна для того, щоб дати можливість цим країнам розвиватися, щоб дати можливість цим країнам збільшувати власні статки і зберегти певну стабільність, Україна має поступитися. Тому що є чіткий інтерес США підтримати Україну, є чіткий інтерес Китаю не підтримувати Україну, і тепер є чіткий інтерес у цих третіх країн, і Лула фактично для всіх таких нерішучих політиків у світі, він дає можливість примкнути до нього. Він дає можливість створити третій табір. Відповідно, я думаю, він бачить себе на чолі цього табору. І таким чином, як і в часи Холодної війни, після 55-го року у нас була конференція блоку неприєднання в місті Бандунг, і відповідно Лула створює новий блок неприєднання. Це його власна геополітика, це його такий проактивний політичний нейтралітет, який, на жаль, зовсім не в'яжеться ні з нашою позицією, ні з позицією наших союзників. Скажіть, будь ласка, пане Олександре, а можемо ми назвати країни, ось які хочуть зайняти позицію, яка для нас є неприйнятною? Наприклад, це, ну, зрозуміло, Росія, ми розуміємо, що це Бразилія, Китай не оприділився. Якщо далі називати, то це які країни? Ну, знову ж таки, я би їх ділив на два табори. Ті, хто так чи інак підтримує диктаторський блок, і ті, хто дійсно є нейтральними, тому що це їх вибір. До умовно диктаторського блоку ми все-таки відносимо такі країни, як Сирія, яка, ну, прямої своєї позиції не висловлювала, але всіляко підтримує Росію. Ми відносимо, на жаль, багато країн Африки, які так чи інакше співпрацюють, якщо не з самою Росією, то з групою Вагнера і залишаються під її значним впливом. Туди ж ми відносимо деякі країни Центральної Азії, які допомагають Росії обходити санкції. Тобто це відкрито антиукраїнський блок, це блок диктатур, з яким нам, як союзнику Заходу, треба буде також боротися. До умовно нейтральних країн, які намагаються не брати жодну сторону, ми маємо віднести Бразилію. На жаль, ми відносимо більшу частину африканського континенту, ті країни, які не мають жодних, ну, пріоритетів в цьому конфлікті. Ми відносимо значну частину наразі Латинської Америки, яка або не визначилася, або вже закріпила власний нейтралітет. Це, скажімо, Мексика, це, скажімо, Сальвадор, який не має по цьому позиції, це, скажімо, Венесуела, яка вийшла з-під російського крила, але не війшла в західний блок. Це також багато країн Південно-Східної Азії, особливо країни АСЕАН, які за торгівлю з усіма і за відсутність конфліктів. Тобто, насправді, постає величезна проблема з цими так званими нейтральними країнами, тому що вони не дають нам певності в контексті наших геополітичних ініціатив. Тобто, зрозуміло, що вони не підтримують війну як таку.
Окей. Але чи підтримують вони мирний план України? Чи підтримують вони мирний план Китаю? Чи буде це якийсь взагалі окремий третій план? Чи можемо ми працювати над тим, щоб схилити їх до нашої позиції в ООН? Чи нам треба, в принципі, зупинити на цьому такі дипломатичні наші активності? Вони створюють для нас додаткові, я б сказав, інтелектуальні перепони для того, щоб нормально планувати нашу політику. От, власне, як ви прокоментуєте, яку позицію, з вашої точки зору, займає США, Німеччина та Угорщина? Ну, Угорщина тут, власне, зрозуміло, США і Німеччина, напевно, що тут потрібно більше зосередити увагу. Вони проти надання Україні дорожньої карти на червневому самиті щодо вступу України в НАТО. Це абсолютно чітка проблема, яка нам відома вже давно, яку НАТО не може вирішити до сих пір. Фактично, ми про цю проблему з нашими партнерами в НАТО і з нашими колегами за кордоном на Заході говоримо вже, по суті, 9-й рік. Проблема полягає в чому? НАТО розуміє, що якщо Україну прийняти в альянс до кінця прямого військового протистояння, це поставить під питання взагалі саме існування НАТО. І ось чому. Україна в альянсі до кінця прямого протистояння з Росією так чи інак тригерить статтю номер 5. Ну, спочатку статтю номер 4 про консультації і колективну безпеку, а потім статтю номер 5 про те, що напад на одного вважається нападом на всіх. І ось постає питання. Умовно, сьогодні ввечері Зеленський підписує Вашингтонський договір. Сьогодні ввечері в офісі президента з'являється його копія українською і англійською мовами. Все, ми завтрашнього ранку члени альянсу. Чи означає це, по суті, що американські штурмовики мають почати бомбити там умовний Воронеж і Саратов уже завтра о 7 ранку, а британська десантура має висаджуватися на Невському проспекті і в Кронштадті біля Петербургу? По суті, це має це означати, бо Україна під атакою, Україна член Альянсу, відповідно, це стаття номер 5, від цього нікуди не дітися. Але чи готові наші натівські союзники настільки швидко, в короткій такій перспективі і так явно і відкрито починати війну з Росією? Я боюсь, що не готові. І тому вступ України в НАТО до нашої перемоги, до кінця війни, ставить питання про застосування статті номер 5. НАТО не готове дати відповідь на застосування статті номер 5. Отже, НАТО його не застосує. І тому вступ України в альянс до перемоги, ну, просто перекреслює ключову логіку існування НАТО. І так, саме тому ні США, ні Німеччина, ні інші союзники не готові зараз підтримати наш вступ в НАТО от сьогодні на завтра. Дякуємо. Ми, власне, сподівалися на Будапештський меморандум, який був підписаний, але, як виявилося, він нам також нічого не дав. Я вам вдячна, що долучилися до нашого ефіру та прокоментували. Олександр Краєв, експерт Ради зовнішньої політики «Українська призма».